Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чорнівсім». Сьогодні четвер, 29 травня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. І на початку випуску – коротко про основне. Сесія міської ради вперше за 3 роки відбулася за головуванням мера. В центрі міста автентичні двері замінили на сучасні, металеві. Проте такі дії, згідно чинного законодавства, є протиправними і передбачають відповідальність. На вулиці Комарова легковий автомобіль зіштовхнувся з мікроавтобусом. Один з водіїв під час аварії був на підпитку. Сесія міської ради вперше за 3 роки відбулася за головуванням мера. Новообраний міський голова Чернівців Олексій Каспрук склав присягу на вірність чернівчанам. Текст присяги він зачитав у сесійній залі перед депутатським складом міськради. Після цього секретар ради Ярослав Кушнірик передав Каспруку можливість вести сесію. Перший день в ратуші нового мера бачив і Олександр Коркоїл. Чернівецька міська виборча комісія Чернівецької області прийняла рішення визнати обраним чернівецьким міським головою Каспрука Олексія Павловича. Такого рішення виборчої комісії в Чернівцях чекали з моменту зміщення Миколи Федорука. Однак вибори в Чернівцях відбулися лише через 3 роки. Сьогодні, після перемоги 25 травня, Олексій Каспрук склав присягу та заступив на посаду. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права і свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Присутній на засіданні сесії екс-мер, народний депутат України Микола Федорук передав Каспруку ланцюг бургомістра. Що ти сьогодні найбагатша людина в Чернівцях, тому що довіра, яку тобі висловили більше 62 тисяч чернівчан, це є найбільше багатство. Я хочу, щоб ти дорожив цим, пам'ятав і зробив все для того, щоб чернівці повернули собі славу, гарно, чудово, прекрасного міста. В своєму виступі новообраний міський голова подякував всім за підтримку та закликав спільно розвивати Чернівці. Відверто зізнаюсь, що не перебуваю в тріумфі, тим більше в стані ейфорії. Велика відповідальність сьогодні панує в моїх думках, в моїх настроях. Відповідальність за те, як будуть жити чернівці. Опісля вже під головуванням Каспрука на сесії розглянули ряд питань. Це й бюджетні, і земельні питання. Серед іншого, депутати вирішили створити наглядову раду при комунальному підприємстві «Калинівський ринок» та приєднали до ринку збитковий містобут. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, НКРМ, прийняла рішення про підвищення тарифів на електричну енергію для населення з 1 червня цього року, тобто вже з найближчої неділі. Про це повідомляє прес-служба НКРМ. Тарифи буде підвищено в межах від 10 до 40% в залежності від обсягів споживання. А відтак відбудуться наступні збільшення місячних витрат на оплату електроенергії кожним споживачем у таких розмірах. За умови споживання у місяць – 50 кВт-годин на 1 гривню, 150 кВт-годин на 4 гривні, 300 кВт-годин на 12 гривень, 500 кВт-годин на 23 гривні, 800 кВт-годин на 40 гривень, 1000 кВт-годин на 116 гривень. Водночас відповідна постанова НКРФ передбачає заходи щодо забезпечення захисту найбільш вразливих верст населення при оплаті за електроенергію. Зокрема, тариф для тих споживачів, що споживають електроенергії на місяць до 150 кВт-годин або ж до 250 кВт-годин в будинках, обладнаних електроопалювальними приладами та електроплитами, і тариф для багатодітних, прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання електроенергії, збільшується лише на 10%. В центрі міста автентичні двері замінили на сучасні, металеві. Через те, що мешканцям будинку набридло терпіти одвічні п'янки та безлад у під'їзді, вони наважилися зняти конструкцію австрійських часів, а замість неї встановити сучасні двері з домофоном. Проте такі дії, згідно чинного законодавства, є протиправними і передбачають відповідальність.
На місці працювала комісія, яка і вирішувала долю як дверей, так і ініціаторів такої заміни. Історичні двері на вулиці Штейнберга, 23, жителі під'їзду замінили на металеві. Мешканці будинку бідкаються через те, що старі двері були у незадовільному стані, їх міг відкрити будь-хто. А відтак у під'їзді завжди був безлад. Я за те, щоб був порядок в домі. В час ночі, півторого, починається п'янка в домі. І вам це подобається? От ногою толкають і відкривають двері. Тут постійно наркомани, алкоголіки, постійний туалет. Ми утром виходимо з дітьми, ми їх підмишками виносимо через кучу. А я на першому етажі? Вона на першому етажі, у нього в підвалі постійно оргії. Во-вторых, тут сонце, ви розумієте, ви говорите, Австрія. Діло в тому, що за 50 років я здесь живу 60, і сознательних 50 я пам'ятаю. Може бути, красили раза три двері. Проте заміна автентичних дверей на сучасні є прямим порушенням чинного законодавства, оскільки будинок знаходиться в буферній зоні об'єкту Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та має історичну цінність. Відтак, відділом охорони культурної спадщини міста проведено на місці комісію за участі мешканців міста, районної ради, департаменту житлово-комунального господарства, жрепів, зокрема тих структур, які мали б опікуватись не тільки зовнішнім виглядом, а й загальним станом будівель. Якщо не працюють служби, сьогодні мусимо констатувати, що мешканці ці речі намагаються вирішувати у свій спосіб, іноді не зовсім адекватний до нашого чинного законодавства. На жаль, сталося так, що за одну ніч були забіні автентичні дерев'яні двері австрійського періоду, які, скажімо, сьогодні демонтовані. Вони, на наше щастя, ще не знищені і є можливість повернути їх на попереднє їхнє місце. Найважче в цій ситуації сьогодні встановити ініціатора і порушника, до якого можуть бути застосовані штрафні санкції. Дехто каже, ми не знали, у нас влада не працює, ніхто. Будь ласка, працює, є рекомендації розроблені, є фахівці, є майстри. Ми просто повинні трошки звернути увагу людей, що треба дотримуватись закону і права. І дбати не про свої інтереси такі, що от моя квартира, щоб мені не зайшли, там не попісили в під'їзді, а щоб зберегти ансамбль міста. Під час роботи комісії було вирішено направити заяву в міліцію щодо з'ясування особистостей тих, хто був ініціатором такої заміни. Також запропонували вжити дії стосовно підрядної організації. Перший крок – це притягнення до відповідальності підрядної організації, яка виконувала ці роботи керівника підрядної організації, за порушення закону про охорону культурної спадщини. Зокрема, чиновники переконані, що саме підрядна організація повинна повернути на місце попередні двері. А за ці кошти, які їм заплатили мешканці на заміну конструкції, підрядник має провести реставрацію автентичної конструкції. Проте представник компанії «Домофонні системи» каже, що й гадки не мав, що ці двері не можна знімати, оскільки мешканці йому надали документ із підписами представників всіх квартир цього під'їзду, а також був укладений з ними відповідний договір. Щоб ми знали, що ці двері не належать їх якби демонтувати, то в принципі, можливо, ми б не проводили там ніяких своїх робіт і не встановлювали там домофонну систему. Ми, наприклад, виконали свої роботи якісно. Я вважаю, що там немає ніяких зауважень. До нас поступило замовлення, ми його якби виконали. Відносно того, що якщо нам зробили замовлення і вони не узгодили його з певними інстанціями, я вважаю, що вони повинні узгоджувати ці роботи з інстанціями. Тобто ми всього лиш навсього продаємо товар. Ми не знаємо, для чого цей товар будуть використовувати. Якою буде розв'язка цієї історії, наразі невідомо. Проте вже згодом, згідно рішення відповідних органів, стане зрозуміло, за чий кошт автентичні двері повернуться на своє законне місце. Дар'я Товпіч, Денис Номенко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На вулиці Комарова легковий автомобіль зіштовхнувся з мікроавтобусом. Все сталося після того, як водій автомобіля «Мерседес Віто» вирішив здійснити обгін тролейбуса, проте не помітив перешкоду і в'їхав у легковика. За повідомленням керівництва ДАІ міста, один з водіїв під час аварії був на підпитку. Подробиці дізнавалася Дар'я Товпіч. Вчора близько 6-ї години вечора на вулиці Комарова поблизу парку «Жовтневий» трапилось ДТП. Хлопці, тримаю. Все.
Водій автомобіля «Мерседес Віто», рухаючись даною вулицею і виконуючи обгін тролейбуса, виїхав на зустрічну смугу руху, де й допустив зіткнення із легковиком. Водія Шустрова Віталія Юрійовича, 86-го року народження, госпіталізували із діагнозом закритий перелом правої переминевої кістки, забійні рани коліна. Та Федік, оцей водій, керував транспортним засобом марки «Мерседес», який винен, госпіталізували із забій хребта та алкогольна інтоксикація. Ви вже зрозуміли, що водій знаходився в нетверезому стані, де виїхав на зустрічну смугу руху і допустив зіткнення. Двоє потерпілих і ведеться перевірка. Наразі один із тих, хто знаходиться на момент ДТП в одному із автомобілів, перебуває в реанімації лікарні швидкої медичної допомоги міста. Це чоловік 28 років, який був пасажиром. Наразі його стан важкий. Він перебуває при свідомості, проте прогнози доволі втішні. Привезли на прийомний покой, состояние больного було тяжелое, больной був в сознанні, відповідав на вопросы так замедленно. Діагноз був установлен політравма, закритий оскольчатий перелом лівого бедра, закритий перелом правого бедра, перелом четвертих-п'ятих ребер з обеих сторон і травматичний шок второй степені. Больному була оказана адекватна медицинська допомога, і зараз він знаходиться на ліченні в відділенні реанімації. Наразі цю справу під свій контроль взяли слідчі Шевченківського райвідділу міліції, і вони будуть приймати рішення щодо правопорушника. Дар'я Товпіч, Анатолій Єроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Значне збільшення туристів на кордоні прогнозують буковинські прикордонники. Пов'язують це із ситуацією в країні. Через анексію Криму українці віддають перевагу відпочинку за кордоном. Відтак, попрямують через пункти пропуску західних областей, в тому числі й Порубне. За кілька днів до початку літнього сезону там вирішили нагадати основні правила перетину кордону, аби під час поїздки не сталося ексцесів. Основні із них з'ясовував Олександр Хмель. Галина Петрівна прямує до Румунії. Каже, за певних обставин змушена перетинати кордон чи не щотижня. Відтак вже встигла вивчити усі основні закони. І з цим проблем немає, от тільки скаржиться на довгі черги по інший бік. Якщо в Порубному митно-прикордонний огляд проходить за кілька хвилин, то в сусідів процедура затягується на години. Вон дивіться, яка там зараз черга. Прошлий раз, коли я перетинала, бо я кожні 5 днів по транзиту повинна перетинати кордон, 6 годин я стояла у черзі. І це ще не сезон, тому що через деякий час почнуть люди їздити на Болгарію. Це взагалі буде дуже важко. З дітьми маленькими. Прошлий раз, я не знаю, 7 чи 8 дітей, 2 машини було. Ці діти не знали, куди дітися. В середньому протягом доби, розповідають прикордонники, через Порубний кордон перетинають від 2,5 до 3,5 тисяч осіб. Із настанням літа та початком сезонних відпусток цифра збільшиться щонайменше до 4 тисяч. А у зв'язку з анексією Криму пасажиропотік може сягнути і 6 тисяч осіб. Ті, хто раніше прямував до Криму на відпочинок, тепер, швидше за все, оберуть Болгарію. Для осіб, які будуть перетинати державний кордон на транспортних засобах української реєстрації, що якщо вони прямують в країну, яка входить до системи страхування «Зелена карта», відповідно, вони мають мати наявний сертифікат «Зеленої карти». В разі втрати за кордоном громадянина України проїзних документів, які надають право на перетин державного кордону, значить, повернення здійснюється на основі посвідчення, яке видається в консульських установах за межами території України. Придбати зелену карту можна у сервісних зонах біля пункту пропуску Порубне. За кордоном вони є на багатьох автозаправних станціях. Особливу увагу прикордонники звертають на питання, яке стосується перетину кордону дітьми. Тут також є свої вимоги. Якщо відсутній один з батьків в пункті пропуска, пропуск дитини громадянина України, не досягшого 16-річного віку, здійснюється при наявності нотаріально засвідченої згоди другого батька. Без такої наявності може також здійснюватись пропуск, якщо в
в паспортному документі громадянина України, не досягшого 16-річного віку, є відмітка про те, що він виїжджає на постійне місце проживання за кордон, або відмітка про взяття на облік в консульській установі за межами території України. Більше інформації кожен, хто зібрався за кордон, може довідатися на сайті Державної прикордонної служби України. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Швидше, вище, сильніше. До цього девізу Олімпійських ігор тепер варто додати ще й слово «розумніше». На всіх спортивних змаганнях міжнародного рівня учасники та судді спілкуються англійською мовою. Тож тим, хто претендує на нагороди, варто починати її вивчати. Цим, власне, і займаються вихованці Чернівецького дитячого садочку номер 43. На одному з уроків олімпійської англійської побувала наша знімальна група. Ось так розпочинається звичайний урок у середній групі цього садочку. Дітки сьогодні повторюють назви одягу та кольорів, а тому їх одягнули в однакові футболки та кепочки. Звичайно, поки що їм не до снаги вивчити усі тонкощі різниці між кепкою та капелюхом. Однак простеньке «the cap» вони вже засвоїли. Також знають назви кольорів олімпійських кіл, а також назви основних видів спорту. На урок запросили учасницю Олімпіади в Лондоні Тетяну Дорохову. Вона поділилась своїм досвідом спілкування зі спортсменами інших країн. Каже, до початку змагань усі вони – друзі. Ми спілкуємося на різні теми. І, наприклад, до початку старту, да, от, якщо сьогодні там пристрілка у нас, от, відкриття змагань, ми ведемо себе як друзі, ми спілкуємося, у нас нету суперників. Уже коли виходя на бойове поле, да, на, непосередньо вже перед стартом, там уже кожен спортсмен вже між собою буде боротися за медалі. Аби діти не стомлювались від повторення слів, вихователька влаштовує їм фізкультурну хвилинку. Промовляючи англійську лічилочку, діти стрибають, хлопають у долоньки та виконують інші вправи. Цей садочок є експериментально-спортивним, а тому фізичні навантаження тут виконують не тільки під час уроків англійської мови. Ранкова гімнастика, вона є присутня щоденно у нас. Фізкультурні паузи на заняттях і фізхвилинки на заняттях і фізкультурні паузи на заняття між заняттями, вони також присутні. І звичайно, ми проводимо різноманітні свята та розваги. Дуже часто приймаємо участь у міських змаганнях, перші кроки спортивних. Олімпійська англійська серед дошкільнят. Таку назву мають ці заняття. Але для п'ятирічок це звичайні ігри. Наприклад, знайти пару або правильно назвати вид спорту, елемент якого зображено на картинці. Командні ігри розвивають командний дух, каже керівник регіонального відділення Олімпійської академії України. Серед тисяч спортсменів, які займаються певним видом спорту, олімпійським чемпіоном стає один. Але для нас важливо, щоб дітки саме займалися фізичною культурою і спортом, тому що саме Національний олімпійський комітет, Олімпійська академія України проводять значну роботу саме у пропаганді ідей олімпізму. Пострибавши, дітки розсаджуються за столиками. Тепер вони вчаться писати англійську літеру «С». Поки що обводять контури, це розвиває дрібну моторику та укріплює навичку правильно тримати олівець. Після письма – знову рухливі ігри і, як елемент навчання, мультфільм на спортивну тематику. Наприкінці уроку малюки чемно прощаються з вихователем і, оскільки до них завітали почесні гості, розглядають символічні подарунки від них – олімпійські книжечки та магніти. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.